Я виходжу з аптеки. Моя знайома хоче схуднути на 10 кілограмів. Моя голова усміхається до сонця вимитим зранку волоссям. Моя вага близька до ідеальної. Моє життя схоже на картину Боттичеллі. Моє кохання живе у іншому вимірі, надсилає мені свою любов у конверті з паперу хорошого. До того ж, моя віра у дива. Тече крізь оптоволоконні. Кабелі! Я виходжу з аптеки. І думаю, як би так зійти високими сходами, не послизнутися і не впасти, проілюструвавши в мініатюрі сцену гріхопадіння першої жінки. Втім, осінь загострюються закони діалектики. Тяжіння і падіння. Люди думають про зиму. Як би таке пережити? Не спитись і не повішати. Кленовий листок розчиняється в калюжі, як камінь кинутий в небо.